Марія Животовська, вчитель української мови і літератури Миколаївської загальноосвітньої школи номер 19, керівник шкільного телебачення 19 ТВ. Доброго ранку вам, пані Юлія. Доброго ранку вам. Взагалі, давайте поговоримо про дитяче телебачення. Артема, то тебе є якраз можливість все випитати у свого керівника. Справа в тому, що шкільне телебачення з'явилося в школі достатньо давно. Наш випускник Блінцов Влад запропонував таку форму роботи. І, чесно кажучи, ми достатньо скептично до цього поставилися, бо не було у нас засобів, щоб цю роботу так побачили всі учні нашої школи. Але згодом це набуло великої популярності, тому що ми маємо можливість зручно, як казав Артем, всістися у себе в кабінетах, бо у кожного в кабінеті є чи інтерактивна дошка, чи великий монітор, і ми можемо подивитися відеолінійки. Але не тільки шкільне телебачення бере участь у цих відеолінійках, обов'язково у нас кожен клас має приготувати якийсь свій відеосюжет чи розповісти про шкільне життя своє, чи розповісти про подорожі під час канікул, чи поставити якісь запитання до учнів, до адміністрації. І дуже часто вони це роблять, якісь бліц-опитування, коли вчитель губиться і починає щось пригадувати зі свого шкільного життя, чи з якихось там своїх хобі, чи спортом, який займається вчителі і так далі. І наші учні дуже сильно фантазують над цим, ми складаємо сценарії. У нас чітко розділені обов'язки, бо хтось знімає, хтось є ведучим, так як Артем, він у нас вже ведучий з досвідом, бо його знають не тільки у школі, його знають і в місті Миколаєві, його знають в місті Покрові, ми виїжджали колись на фестиваль, його знають в місті Харкові, бо шкільне телебачення під керівництвом Наталі Григорівни Гріченка виїжджала на... Який фестиваль, підкажи мені, будь ласка? Дитятко. Фестиваль «Дитятко», це вже друге. І вдруге, вперше вони брали участь в цьому фестивалі як учасники, вони набиралися досвіду. А вдруге вони вже посіли з Наталією Григорівною. Яке місце? Не місце, а ми посіли у номінації «Найкращі тележурналісти». Так, там були номінації. Так. А що ж ви показували? У нас було дві роботи. Перше – «Мирне небо над Трихатами». Це був фестиваль повітряних зміїв. Mm-hmm. І друге – це дитяче телебачення. Тобто ви виїжджали на ці події, знімали і про ці події зробили сюжети, так? А про телебачення, це ви розповідали про себе? Як ви взагалі живете, скажімо так, у своєму цьому? У своїй школі? Так, у нас, ну, як правильно Артем казав, є гурток, але ви ж розумієте, що гурток – це від і до. У нас не буває від і до, у нас буває чи 7 годин ранку і зараз, як зараз, так? Чи 7 годин вечора, чи якась думка приходить. Тобто відчувай себе як на гуртку вже. Так, чи якась думка приходить, і її потрібно розвивати. І обов'язково в відео наших в нашій лінійці, вона по-різному, вона називається у нас «Доброго ранку, школа», має бути декілька сюжетів, як про шкільне життя, може про події в місті, про події там конкретних людей, про наші досягнення і так далі, тому подібне. А учні зазвичай знімають про події чи знімають і якісь маленькі художні документальні там фільми? Ну, були у нас такі спроби, ми намагаємося рухатися в цьому напрямку, ну, поки що дуже-дуже повільно. Ну, будемо намагатися далі. Артем, якби в тебе була можливість, що б ти зняв там, може, бойовик, якийсь блокбастер, там, може, детектив? Я вважаю, що сміх продовжує життя, та я б зняв комедію, так. А комедію яку, українську, чи щось запозичив би? Українську, так. Креативно, дуже. То в нас ще все попереду. Тим паче, що українське кіно, особливо комедійне, набирає обертів і зараз якраз дуже актуально, дуже популярно. І щоб це кіно було візиткою країни. Ох, так, навіть. Вже знаєш, там, вже думаєш над сценарієм якимось? Тобі ж вчитися є, часу багато, може якраз реалізуєш? Знаєте, бажання постійно змінюються.
я буду рости, вони будуть змінюватися, тому це не вийде. Проанонсували одне кіно, а вийде в нас інше. Ні, вийде, все у нас вийде. Буде. Все так. Буде, так. Так. Все буде, так? Взагалі, от діти чого можуть навчитися на цій школі телебачення? Ой, справа в тому, що, ви знаєте, мені постійно чи здається... Чи вони знімають і монтують? Так, мені постійно здається, що не ми вчимо дітей, бо обов'язково за це відповідають дорослі. І це командна робота. У нас є... Два викладачі з інформатики, які теж відповідають за це. Це Іван Іванович і Олександр Іванович. Це теж молоді люди, вони декілька років після інституту, вони розуміють дітей. Але мені постійно здається, що більше вчимося ми у дітей, ніж вони у нас. Тобто ми їх організовуємо, а вони показують нам якісь ідеї. Ми їх намагаємося реалізувати, ну, звичайно, засобами того, що вміємо ми. І між нами, як і між дітьми, також розділена ця робота. Наприклад, я маю відповідати за сценарій, за сюжети, накидати план, наприклад, майбутнього випуску, а вчителі, хлопці наші, відповідають за зйомку, хоча багато чого роблять діти. І Іван Іванович у нас відповідає за монтаж. Тобто так само і діти. Хтось відповідає за зйомку, хтось ведучий обов'язково так, і хтось може сісти за комп'ютер і самостійно вже, можливо, навіть і краще зробити цей відеосюжет, наклавши якісь відеоефекти чи наклавши якісь заставки і так далі, і тому подібне. Ну що ж, дякую, що ви сьогодні до нас так зранку завітали, на нас подарували позитивний настрій. І взагалі дякую вам, що виховуєте от таких гарних дітей, які нам допомагають проводити ранкові ефіри. Дякую вам за добрі слова. Нам дуже приємно.